ранку, друзі. Ми продовжуємо поповнювати свій словниковий запас. І сьогодні ми вийшли на центральну вулицю міста. Будемо дізнаватися, що таке хавтована кошуля. Я думаю, вам теж цікаво. У нас рубрика «Слово дня». Розбираємося у значеннях слів. На вашу думку, що таке хавтована кошуля? Хавтована кошуля? Угу. Може, кошолка якась? Рубашка, штани. Добре, з якої мови походження тоді цей вислів «хавтована кошуля», як ви думаєте? Румунський. Польський. Хавтована кошуля? Якась каша, ту, що їмо. Але ця каша не проста, давайте розбиратись, яка це каша, що туди може ще входити? Манна, мабуть. А ви часто куштуєте хавтовану кошулю, ну, тобто манну кашу? Ну, не часто, але куштую. Взагалі не розуміє це слово. Ніхто не розуміє, мій оператор теж не розуміє. Давайте розбиратися, що вам перше спадає на думку. Хтось каже, що це їжа, хтось каже, що це тварина, хтось говорить, що це каша. Ви як думаєте? Ну, можливо, я думаю, їжа. Ну, тому що кошуля, як хавтована, напевно, приготована, як я не знаю. Тобто це тварина, кошуля, яка приготована? Ну, напевно, так. Як саме? Може на грилі, чи на мангалі, чи може зварена, як ви думаєте? Не знаю, напевно, тушена. Напевно, то, куди ж тут ложити. Що саме? Давайте його опишемо. Якого воно кольору, якої воно форми? Напевно, коричневого. А форма? Кругле. Що туди можуть покласти, якщо це от, щоб класти? Ігрушки. М'які. А яка мова тоді походження? Наверно, польська якась. Правильно. Але це вишиванка. Вишиванка? Одягаєте часто вишиванку? Ну, на праздник. Ну, я зробила ставку на одежду. Яка? Який це одяг? Женський, може. Який саме? Ну, не знаю. Вишиванка. Означає вишиванка. Вишиванка? Ух ти. З польською мовою. Круто. Буду знати. Спасибо вам. Може, як цвіток якийсь. Який? Якого він кольору тоді? Якої він форми? Без поняття. Фіолетово, може, якого-то. Це польська мова. І означає вишиванка. Ой, дуже красиво. Хавтована кошуля? Це який язик? Давайте подумаємо. Українська мова? Чи ні? Чи якась угорська? Шуля похожа на німецьку школу. Хавтуванок похоже, мабуть, на завтрак якийсь. Тому це що? Сніданок у школі, мабуть. Каша, мабуть, якась. Крупа, крупа, окей. Так, з якої вона крупи? Я вам навіть підкажу, манна, гречнева чи пшенична? Гречана чи пшенична? Пшенична. І що туди додають? Якщо пшенична каша, то, мабуть, там, не знаю, шкварки. А з якої мови цей вислів? Хавтована кошуля, як ви думаєте? Польський, мабуть. Ну, от я ж знала, на кого натрапляти. От я завжди відчуваю. Але це вишиванка. Так. Да. Що ви на це можете сказати? Шок. Похоже на якусь болгарську або польську. Щось напоминає мені якісь гуцульські ці дубльонки, які вони носять. Мех, може, в ній якийсь. Що? Мех, може, в ній якийсь є. Нам треба занотувати це слово. Будемо теж розумними. Хавтована кошуля, вишиванка.